Запрошуємо на книжковий клуб від книгарні «Сенс» 9 березня о 18:30 разом із читачами онлайн і офлайн ми говоритимемо про твір Миколи Хвильового «Повість про санаторійну зону». З'ясовуватимемо, хто такий анарх і чому він кохає Майю, які вони безґрунтовні романтики та як взагалі функціонує вся ця санаторійна зона. Долучайтеся до нас!